бо ціни на продукти харчування зросли за останній рік майже вдвічі. Зеленій команді байдуже, вони по магазинам не ходять. Неправда. У травні 2021 року, порівняно із травнем 2020 року, ціни на продукти харчування зросли на 9,9%, а не вдвічі. Найбільше подорожчали соняшникова олія і цукор – на 75,67% відповідно. У березні-квітні вдвічі подорожчали яйця у порівнянні з минулим роком. Однак ціна на них уже знижується. Підвищення цін зумовлене ростом світових цін на такі товари, а також несприятливими погодними умовами, що вплинули на врожай цукрового буряка. У травні місяці ціни на продукти зросли в Україні на 4,8%. Це найбільше зростання, починаючи з 2010 року. Не з 2014 року, а з 2010 року. Неправда. У травні 2021 року, порівняно із травнем 2020 року, ціни на продукти харчування виросли на 9,9%. І це не найвище зростання з 2010 року. Найбільше ціни на продукти виросли у березні 2015-го – на 53,7%. А, наприклад, у лютому 2010 року ціни на продукти виросли на 13,4%. У грудні 2014-го – на 24,8%, у жовтні 2017-го на 18%. Ми сьогодні бачимо, як ростуть економіки світу після кризи. Це логічно, тому що, знаєш, після падіння завжди буває ріст. Це однозначно, це закон економіки, так крива будується. От буквально єдина країна, в яку економіка падає, це Україна. Неправда. Українська економіка дійсно падає. У першому кварталі 2021 року реальний ВВП України зменшився на 1,2% порівняно з попереднім кварталом, а порівняно з першим кварталом 2020 року – на 2,2%. Проте падіння економіки відбувається не лише в Україні. Протягом аналогічного періоду ВВП скоротився у різних країнах, у тому числі розвинених. У Німеччині – на 1,8%. У Великій Британії – на 1,5%, у Японії – на 1%, загалом у 27 країнах Європейського Союзу – на 0,1%. Середня зарплата до ручки, і це доларовому еквіваленті вже перевищила при нас 13-річний привас, а при нас. Неправда. Таке порівняння заробітних плат некоректне. Порівнювати зарплату або інші доходи потрібно у гривнях. Ми живемо в Україні і розраховуємося за все національною валютою. При порівнянні також треба враховувати інфляцію, щоб правильно оцінити, як змінилась купівельна спроможність гривні з урахуванням того, наскільки в країні виросли ціни на основні споживчі товари та послуги. Реальна заробітна плата перевищила рівень 2013 року ще у 2017 році і з того часу щорічно зростала. У 2020-му вона вже була на 38% вищою, ніж у 2013-му. Аргентина – третя страна в мире по вакцинированию. 68% людей провакцинировано этой китайской вакциной. Что произошло месяц-полтора назад? Месяц всего назад. Вспышка заболеваемости коронавирусом превзошла вспышку, которая у них была год назад до вакцинации. Маніпуляція. Аргентина далеко не на третьому місці у світі за темпами вакцинації. Станом на 31 травня третьою була Канада, а Аргентина була лише на 6-му місці в Латинській Америці та на 71-му місці у світі за кількістю вакцинованих на 100 осіб. У квітні-травні в Аргентині справді був спалах захворюваності на COVID-19. Проте причина цього не в неефективності вакцин. Станом на початок квітня в Аргентині першу дозу вакцини отримали лише 7%. Населення. Тобто колективного імунітету не було. Для цього потрібно, щоб 70-90% населення вакцинувались повністю. Крім того, поширюються більш заразні бразильські та британські штами вірусу, тому суттєво зросла кількість хворих.